Темна ніч Київ засинає, не спиться лише посадовцям Національного агентства з питань запобігання корупції. 1 квітня, 12 ночі. У НАЗК зібрали журналістів, аби оголосити про закінчення прийому електронних декларацій. Ще й стіл організували. Ні, це не першоквітневий жарт. Новопризначений керівник агентства Олександр Мангул вирішив показати, як наполегливо працюють його підлеглі. Маємо останню цифру на сьогодні і 813 336 декларацій подано за 2017 рік. І ми вважаємо, що третій етап декларування відбувся. Усі державні службовці зобов'язані були подати річну декларацію до півночі 31 березня. На тих, хто не встиг, чекає покарання. Але яке саме, голова антикорупційного органу, на жаль, не пам'ятає. Адміністративне правопорушення, штраф, кримінальне, там є теж відповідна градація від штрафу до позбавлення волі. А який це штраф можна сказати? Я зараз не буду відкривати закон, ми не будемо це пояснювати. А ви? Тим, хто забув, нагадуємо, штраф за несвоєчасно подану декларацію – 1700 гривень. Якщо чиновник вказав недостовірні дані, заплатить 42 тисячі гривень. А якщо приховав майна, може навіть сісти за грати. Поки тривають серйозні розмови про великі справи, у холі чекають канапки з червоною рибою, беконом та сиром. Красиво та зі смаком. Псує враження лише те, що цей стіл накритий в державному органі, покликаному боротися із корупцією. З якого приводу свято, банкет, за чий кошт? Хто це вигадав? Чия ідея? У відповідь спочатку тиша, а потім організатори заходу таки зізнаються. Це звичайний фуршет для журналістів з тим, що ви приїхали серед ночі. За чий кошт нічний бенкет? І чи не суперечить він антикорупційній політиці? Намагаємось дізнатися і в нового голови агентства. У Олександра Мангула дещо інша версія. Цей бенкет, по-перше, був зроблений для, скажімо так, не тільки для журналістів. По-перше, він зроблений для тих людей, які позаду стоять. Це працівники апарату Національного агентства, які, як я сказав, дуже важко працювали ці тижні. За який кошт? Ну, як ми і раніше робимо, скидались. Скільки коштував фуршет, керівник не знає, але запевняє – нагідки не за бюджетні гроші. А хто скидався? Працівники. За нашими підрахунками, подібний фуршет коштує близько 4 тисяч гривень. Та чи мають право працівники Нацагентства збирати гроші на пригощання журналістів? Чому в поважному державному органі, замість робити свою роботу, намагаються таким радянським методом лестити представників преси? Певно, перш ніж боротися із корупцією, варто спершу подолати її у себе в агентстві. Бо оцінювати роботу НАЗК все-таки доведеться за кількістю перевірених декларацій, а не за красиво накритими столами.